Марафон за кілька кілометрів від лінії фронту. В українському селищі Нью-Йорк на Донеччині стартував марафон, який ніхто не хоче бігти. Мета проєкту – привернути увагу світу до російсько-української війни. Подолати дистанцію можна було не лише на Донеччині, але й в будь-якій країні світу. До забігу долучились українські зірки та представники діаспори в інших країнах. Детальніше про забіг дивіться в нашому сюжеті. Один з найбільших марафонів світу – нью-йоркський. Щороку збирає десятки тисяч учасників. Українці вирішили нагадати світові, що у нас є власний Нью-Йорк – на Донеччині. Але цей марафон ніхто не хоче бігти. П'ятеро людей, чиє життя пов'язане з війною, першими здолали свою дистанцію за кілька кілометрів від лінії фронту. Мій друг загинув, мій кращий, ліпший товариш. Я себе відчував сиротою в той момент. Буває 24/7, ти просто працюєш, не покладаючи рук, без відпочинку, без їди і без сну. Нехай ми стомилися, але ми не можемо зупинитися. Перед нами орда. Якщо впаде Україна, то впаде і цивілізований світ. Замість звичайних номерів на спинах марафонців – цифри, які розказують про російську агресію. Зокрема, 44 744 кілометри – площа всіх окупованих Росією українських територій. На марафон можна зареєструватися і зараз. Стартовий набір ви отримаєте поштою. Найголовніше, щоб ви ділилися у соцмережах своїми відео та фото з пробіжки для того, щоб нагадати всьому світу про війну в Україні. Ви можете бігти будь-де, будь-коли, будь-яку дистанцію. Участь у забігу безкоштовна, а ваша увага безцінна. У перший день проєкту на забіг зареєструвалося понад 12 тисяч учасників із 41 країни світу. Цей марафон і ось ця медаль для мене не менш важливі. Я хотів би зараз її показати, я вчора її отримав. Цей марафон, на жаль, триває з 2014 року і по сьогодні. Це такий, знаєте, марафон боротьби за незалежність, за нашу територію. Я підтримав цей проєкт, тому що з великою радістю, з задоволенням, тому що... Незважаючи ні на які, так умовити, мирні угоди, підтримки Росії, російська агресія продовжується. Ми біжимо марафон, який ніхто не хоче бігти, щоб підтримати Україну. Ми біжимо марафон, який ніхто не хоче бігти, щоб підтримати Україну. Я біжу марафон, який ніхто не хоче бігти, щоб підтримати Україну. Всі учасники забігу отримують медалі з частинкою гільз зі сходу України. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».